Темою нашою було проведення такого конкурсу. Нам було зроблено положення щодо визначення трійки кращих футболістів-вихідців із Закарпаття, які грають в будь-якому клубі світу, України, а також щодо визначення кращого футболіста Закарпаття, незалежно від національності футболіста, так незалежно від громадянства футболіста, який грає в закарпатському клубі. Причому мова йде не лише про професійний клуб, а по будь-якого рівня. Конкурс визначення лауреатів буде проводитися на паритетному принципі.